Відчути новорічні свята зможе кожен боєць на передову в найгарячіші точки. А це 11 позицій, де наші хлопці захищають честь та гідність держави, виїхали волонтери жіночої сотні самооборони. Міський голова Владислав Трошенко також передав гостинці захисникам. Склад наборів узгоджений, тут все необхідне. Тут секрету ніякого немає, символічно, не можна горілчаних напоїв. Ні, категорично, але шампанське ми не вважаємо на Новий рік, що це горілчаний напій, це раз. Друге, цукерки, шоколадні цукерки, якісні, такі хороші цукерки, цигарки, там ще деякі речі такі, попросили хлопці водички, там, трошки водички. Тобто це більше, я ще раз кажу, увага, і ми кажемо, що ми пам'ятаємо, що ви нас боронили. Оксана Рубан зауважила, що до процесу передачі святкових посилок долучається багато чернігівців. Люди чим багаті, ті й несуть до волонтерського центру на Шевченка 5. Правда, тут дещо тіснувато, в чому переконався і Владислав Трошенко. Всюди стоять запаковані відра з різними салатами та купа ящиків із кондитерськими виробами. От здесь вот ми підписуємо смаковець. Тобто тут саме вкусне, то, що пекуть наші жінки, там м'ясо запечене, наприклад, там кофе, імбірне, смесь лікарственне. Ну вот все, что самое такое домашнее, очень вкусненькое. То мы на каждую позицию делаем, ну такая коробочка, которую сразу нужно открыть и на стол. Все це добро завантажується в два автомобілі та відразу ж направляється в зону АТО. Маршрут, куди поїдуть волонтери і не самі, а з музикантами, які створять необхідний настрій хлопцям, визначений. Начинаємо ми зі сторони Попасної, ну, в общем, з северної сторони, і потихонечку входимо в самому Маріуполю, к аеропорту. Тобто всі гарячі точки ми пройдемо, це і Мар'їнка, Авдіївка, Опитне, обов'язково будемо в Одіном, яке розбомбили, яке Авдіївська, Одіне, воно там, ну, дуже в страшному стані, тому туди ми веземо стройматеріали, пленку, утеплителі, ну, в общем, то, що треба хоча б ребятам там закритися. Волонтери ж сподіваються, що їх візит зможе відволікти хлопців від страшних думок та постійних стресів.